Від усім я вам хочу показати зручні і супер стильні кросівочки для дитини від бренду John Boy. Дивіться, як вони круто виглядають. Маємо тут ось таку завищену цупку підошву, яка спеціально розрахована для активних ігор малюка. І зверху маємо цікаве поєднання текстилю, гуми і ось такої штучної шкіри. Дуже круто виглядають. Вони вдало фіксують ніжку за допомогою такої липучки, резиночок і м'ягесенького язичка. Всередині у нас іде ось така текстильна підкладочка і устілка зі штучної шкіри. Дуже комфортно. І бачите, спеціальні де така подушечка і дирочки для того, щоб ніжка дихала всередині. Класно, вони, до речі, дуже легесенькі, майже не відчутні на тілі. Ідеально підходять для весни та осені. Класна стильна модель. Тому, друзі, не забувайте, що вдало обирати розміри для ваших малюків. Обов'язково заходьте на сайт I love mommy.com.ua у таблиці розмірів. Вдалих вам покупок!